Печерський районний суд міста Києва обрав запобіжний захід волонтерці Марусі Звіробій, яку підозрюють у погрозах вбивством президенту Володимиру Зеленському. Її зобов'язали здати закордонний паспорт та носити електронний браслет. Запобіжний захід діятиме до 9 квітня 2020 року. Нагадаю, у листопаді 2019 року Генпрокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом розмов нардепа Софії Федини і бійця Марусі Звіробій. Минулого тижня представники ДБР вручили Звіробій підозру щодо погроз вбивством на адресу президента. Давайте будемо друзями, поважати. Так. А чому ви знову вас поважати? Поясніть мені хоч одну причину назвіть. Ви не можете дати мені мої прямого доказу взагалі, що я комусь погрожувала. Що я маю вас поважати? Я розумію, що ви знищуєте такі країни. Я розумію, що ви це розумієте. Ви стоїте і роботаєте на рябошапку, щоб він здох. Ну, розумієте? У нас президент, по-перше, з народу, так я дуже з народу, я дуже можу говорити як президент. А по-друге, він сказав, ми всі президенти, то я собі нічому не відмовляю. Він собі дозволяє їздити людям хамить, їздити хамить ветеранам. А чого я не можу дозволити собі їздити хамить прокурорам, я стісняюсь спросити. Ну, я теж буду, він же подає приклад, розумієте? І я вам ще раз кажу. Наступне судове засідання, йому мало не покажеться. Ми будемо говорити про Зеленського. Ми будемо судити Зеленського за те, що такі, як ви, отак от на нього працюєте. Пані Олено, ну так попало дамі, як то кажуть, перше треба слово давати. Ви бачите, що він... Сексист. Ну, сексист, можливо, я взагалі так люблю, так, по старинці, коли треба поважати жінку. І, знаєте, я... Бачили, жінка на екрані була в камуфляжі з явним посттравматичним синдромом, ймовірно, після того, що вона побачила на Донбасі під час війни. І також явно вона відкупається у промнях слави. Тобто вона розуміє, що вона як мінімум якийсь список виборчий може бути потрапити, щоб хоча б одлай захиститися потім від реального покарання. А зараз може собі от таким чином, як то в нас кажуть, бо я теж колись 524 дні відсидів в СІЗО, побикувати трошки. Отож, поясніть, на вашу думку, чому в неї саме така поведінка? Я думаю, что ее целью как раз было попасть в ранг политически преследуемых новым режимом для того, чтобы потом начать свою политическую карьеру, потому что, очевидно, после того, как Петр Порошенко проиграл выборы, он еще менее склонен к инвестициям вот в таких «Марусь», поэтому нужно как-то, возможно, у них там в сфере, в лагере парохоботов усилилась конкуренция, и нужно уже быть ярче, поэтому вот девушки таким образом обращали на себя внимание. Хотя, ну, мне кажется, что ну, вот эти статьи тяжкие, по которым, которые ей предъявили, они, мне кажется, не стоят того, потому что у нас бывали случаи, когда обстреливались там пассажирские поезда и выставлялось хулиганство, а тут уже сразу посягание на життя державного деяча. Мне кажется, надо было влупить административку по полной, да, выставить ей огромный штраф, и потом пусть бы она рассказывала, что она не обычный там правонарушитель, а политическая. Теперь у нее есть возможность говорить, что она политическая. Пані Олена, фактично, зараз вона вже об'єднала сама постать, харизма Марусі Звіробій. Вона в миру, вона називається Олена Самбул, нормальне її прізвище і ім'я. Це, напевно, якийсь такий армійський погрьом фронтовий. По суті, вона зараз об'єднала оцих людей, які ходять регулярно до неї на суди і хизуються своєю, ймовірно, безкарністю, бо тому що там йде і тиск на суд, і тиск на прокурорів, на, ну, розуміємо, про що йде мова. І хизуючись цією безкарністю, по суті, створюється прецедент, що судова влада, вона виглядає доволі таки безпомічною. Ну, не только судебная, прокурором же она нахамила, в общем-то, вела себя беспрецедентно. И вот, в общем-то, здесь тоже был состав преступлений. На ваш взгляд, кажется, специальное шоу разыгрывается, чтобы, власне, показать проблему. Ну, с такими, как Олена Самбул. Ну, не знаю, мне кажется, девушка просто в поиске гонорара, поэтому она уже творит, вот как Татьяна Черновол, она исполняет вот какие-то совершенно выходящие за рамки нормального психического состояния какие-то вещи для того, чтобы... То есть вы считаете, что если бы журналистов там не было и не комментировали, она бы была адекватнейшая?
Ну, я, в принципе, ну, не вижу, вы говорите, что у нее харизма, она там кого-то объединила. Она объединила таких же людей, которые стоят в том же лагере в очереди за шоколадкой. Поэтому ну, ближайшие 5 лет не будет президентских выборов. Да? Вряд ли кто-то им заплатит на местных. Да? Они должны создавать из себя каких-то сакральных жертв для того, чтобы быть на плаву. Они должны ходить там по эфирам и говорить: ужас, ужас, портновщина, сейчас вообще надо по, или как это сказала Лиза Богуцкая, надо по политическим признакам платить, принимать решение, платить или не платить.